Тетяна Гервасієва – бібліотекар за фахом і за покликанням. Більше 10 років працює в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Щаслива, що її професія пов'язана з книгами і читанням, без якого не уявляє свого життя. Із улюбленого твори Джейн Остін. Так, доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії в цьому новому році. Вже так зустрічаємось і маємо нову добірку книжок, якою варто розпочати навіть цей рік. Ну що ж, розпочинаємо. Як кажуть, не будемо тягнути кота за хвоста і починаємо з головного запитання цієї зими – хто зробить сніг? Так, це головне питання. Головне питання, яке, напевно, сьогодні буде дещо розв'язане, тому що, їдучи сьогодні на ефір, я помітила, що вже починаються перші такі, знаєте, крупиночки, сніжиночки прилітають, і, можливо, сьогодні ми дізнаємося, хто зробить сніг для нас, для Миколаєва і миколаївців. Ну, а свій варіант пропонують нам книжці Мар'яна і Тарас Прохаський. Чудова книжка, представляю увазі читачів і глядачів. Це книга для дітей, але вона буде цікава і дорослим. Зверніть увагу на цікаві, дуже самобутні оригінальні ілюстрації, які зробила авторка Мар'яна Прохаська. Взагалі вона художник-ілюстратор, і ось в тандемі з Тарасом вони створили цю книжку. Мар'яна взяла участь у написанні тексту, а також проілюструвала цю чудову книжечку. І так в ній мова йде про родину кротів. Тут мама кротиха, тато кріт і 13 їхніх тіточок. І ось в перший день весни народилися двоє малюків, близнята, хлопчик і дівчинка. Вони прожили весну дуже гарно, знайшли багато друзів, пізнавали світ, потім була осінь, було літо, потім була осінь і нарешті їм сказали, що скоро буде сніг. Вони його з нетерпінням чекали, братики, сестричка, і ось нарешті пішов сніг. І з яким захопленням, ви бачите, бігає маленький кротик і його друг маленький, і всі в великому такому, знаєте, ажіотажі, нарешті зима, нарешті сніг, будуть зимові веселищем. Але постає головне запитання, звідки цей сніг береться і хто його робить. І, власне, відповідь на це запитання буде в цій книжці. Ніяких спойлерів, читайте з дітками, читайте для діток, або, можливо, хтось із маленьких читачів захоче одразу ж прочитати цю чудову книжку, я пропоную. Дивіться, мені здається, така зимова, така атмосферна, класна, ну і сніжна, звичайно. Така погода, яка сьогодні вже у нас ранку в Миколаєві, я думаю, дуже актуальною буде. І ось, як бачимо, дійсно зручна для читання. І з дітками, тому що і друк такий хороший, і світлини, я думаю, дітям буде дуже цікаво розглядати, а потім і дізнаватися, що ж вони означають. Тому, я думаю, дуже цікаво буде і сьогодні ввечері, або на цьому тижні це прочитати. Так, я рекомендую взагалі, там дуже багато всього цікавого. Знаєте, мені подобаються книжки, коли читаєш, а ще потім пояснюєш. От тут є такі моменти, які можна пояснити, потім з дитинкою щось обговорити, і це саме те, що треба. Так. Так, наступна книжка. Це книжка, також сніжна і також зимова. Продовжуючи тему свят різдвяних, новорічних, ті, які от щойно-щойно пройшли, так, календарні свята, свята календарної зимові закінчилися з Водохрещем, тобто вчора. Але, знаєте, таке відчуття свята, воно ще триває, так? Тому я пропоную... Ця книжка саме для тих, хто хоче знову відчути смак свят, хто не хоче з ними ще розлучатися. Зверніть увагу на автора, славнозвісний Джон Рональд Руал Толкін. Це саме той батько фантастики, який війшов в історію взагалі літератури і найпопулярнішого нині жанру. Це той, хто створив «Хобіта», той, хто написав «Володаря кілець», і він, подивіться, а це зверніть увагу. І так, в родині Толкін. Тато Толкін, Джон Толкін, писав протягом 23 років, починаючи з того моменту, коли його старшому синочку виповнилось 3 роки, він почав писати йому листи. Листи начебто від різдвяного діда. Він, ось погляньте, як вони виглядали. Він створив своєрідний навіть почерк, такий тремтливий. Він писав: «Дорогий мій хлопчику, я вже дуже старий і мені тут дуже зимно, холодно, і тому мій почерк такий дещо тремтливий». І він придумав цей почерк. Він придумав різні історії. І ось ви відкрили 25-й рік, це, здається, не перший рік, коли він почав писати свої листи. На перший рік це був 1923 рік. І ось ці листівочки... 20-й.
20-му році, так, в 20-му році Джонові було 3 рочки. Ось перший лист, який він написав своєму первістку, виглядав саме так. І він сам розмальовував конверти. Бачите, там стоїть штемпель, начебто це з Північного полюсу. І адресовано містеру Джону Толкіну. І їхня справжня адреса. Це взагалі, мені здається, розумієте, я коли читала цю книжку, хоча я доросла дівчинка, я відчувала магію. Я відчувала магію і затишок цієї книги, тому що в ній так багато любові батьківської і так багато, от мені здається, дитячого захвату. І він писав ці листи трьом своїм, чотирьом діткам. В нього було 3 синочка і найменша донечка. До 14 років діти в їхній родині вивішували панчішки. І ось діти писали різдвяному діду, замовляли якісь подаруночки, а він писав йому відповідь. І якщо щось, буває різні обставини в родині, можливо, не всім діткам приносив різдвяний дід ті подарунки, які вони замовляли. І все це пояснювалося не просто так, що у нас фінансова криза, це пояснювалося тим, що на будиночок різдвяного діда напали гобліни. Що білий ведмідь, який його постійний помічник, упав там, щось роздушив. Тобто все це пояснювалося таким казковим, чарівним чином, який характерний саме для Толкіна. Ну, круто. Тому шикарна книга. Просто дивитися, не передивитися, говорити, не переговорити і читати, і насолоджуватися. Так, давайте перейдемо до іншого видання. Але я думаю, якщо хтось хоче дійсно якогось різдвяного дива, ну от хоча б до цього зануритись, хоча свята вже пройшли, я думаю, цю книгу можна для себе обрати. Для якогось вечора за чашкою кави або чаю. Так, а далі про магію, я так розумію, так? Так, далі ми говоримо про ще один всесвіт, фентезійний всесвіт, це вже сучасне фентезі, всесвіт Відьмака. Я думаю, зараз, після того, як зовсім нещодавно вийшов в ефір відомий серіал, так, це вже другий серіал «Відьмак». Весь світ знову і знову заговорив про твір Анджея Сапковського «Відьмак», який він створив, до речі, ще 1986 році. Тобто цій франшизі вже більше 30 років. І так, тут, знаєте, без особливих, я думаю, що поціновувачі, вони чудово розуміють, хто такий відьмак, в чому заключається якби ідея цієї книги. Єдине, що я скажу, що це уже такий бренд, славнозвісний бренд, відьмак, і все, що з ним пов'язано, це і комп'ютерні ігри, це і рок-опера навіть, це і фільми, 2 серіали, один польський, один американський, здається. Це дуже багато, всесвіт Відьмака, він вже такий дуже широкий, всеохоплюючий. Але я все-таки, як бібліотекар і як читач, я завжди раджу починати з першого джерела. А перше джерело – це, власне, цикл книжок Анджея Сапковського. Зараз ви тримаєте в руках «Меч призначення». Це не перша книга, перша книга хтось вже читає. Хтось вже знайомиться з першим джерелом. Хтось вже знайомиться з першим джерелом, це другий том. І я думаю, що ті, хто полюбляють фентезі, хто полюбляють саме таке ось міфологію, та, можливо, епос і все-все-все, що характерне для цього жанру, все знайдете у «Відьмаку». Будь ласка, приходьте читати. До речі, українською, зовсім нещодавно, 16-17 році, був зроблений якісний, класний переклад. І, будь ласка, в нашій бібліотеці вже є ці книжки, приходьте читати. Так, навіть для тих, хто вже переглянув, можливо, серіал, я думаю, буде цікаво співставити якісь моменти, як в серіалі воно передано і як у книжці. Це завжди дуже цікаво. І описи героїв, і сюжети, все-все. Наступна у нас. Наступна. Чому? Невеличка. Невеличка, так, але дуже славнозвісна. І ім'я, яке стоїть на обкладинці цієї книжки, воно говорить саме за себе. Так, королева детективу Агата Крісті. Нещодавно я прочитала на сайті Читомо, є такий відомий сайт, що пройшло нещодавно соцдослідження, що читають українці і чи читають українці. Я не буду даватися, скажімо, в детальні там пояснення результатів, але серед результатів було те, що 41% українців зізналися, що вони полюбляють читати саме детективи. Продовжимо говорити про видання, за якими варто провести свої зимові вечори. До того ж, сьогодні вони у нас різні для різного віку, на різний формат. І ось видання, на якому ми зробили паузу, це Агата Крісті. Тому зараз передаю вам слово, Тетяно. Давайте все ж більше дізнаємось про цю книгу і чому саме її варто
варто обрати. Хоча мені, от, по-перше, подобається просто її сам формат, що її обрати можна із собою кудись взяти і почитати десь навіть в дорозі. Так, я з вами абсолютно погоджуюся, тому мені здається, цей формат надзвичайно зручний для тих, хто любить читати в дорозі, любить читати там, ну, за будь-яких обставин, сівши десь на лавочці, так, діставши книжку. Агата Крісті – це еталон детективного жанру, тому я вважаю, що якщо ми говоримо про те, що хтось любить детективи, немає таких поціновувачів цього жанру, хто б не читав Агату Крісті. Все-таки вона переможниця всіх можливих рейтингів літератури, вона найвидаваніша письменниця, її твори виходять мільярдними тиражами, перекладені майже на всі мови світу. І якщо хтось любить жанр детективу, то, звичайно, він любить Агату Крісті. Ну, мені так здається, можливо, я дещо узагальнюю. Ось, ну, зазвичай всі кажуть, так, Агата Крісті, так, звичайно, читаю, люблю і продовжую захоплюватися. Це один із її творів. В ньому йдеться про відомого детектива Аркюля Пуаро. Тут він розслідує, як завжди, серйозний якийсь злочин, як завжди розслідує його блискуче. Тому всім, хто хоче цікаво провести час за читанням детективу, я раджу Агату Крісті, будь ласка, «Свідок обвинувачення». Чи будь-яку її книжку. Я думаю, що вони, в принципі, всі досить непогані і високого рівня детективу. Так, ось маємо один екземпляр, але я поки мало час переглянула, що є різні варіанти, багато серій, тому і з більшими ми можемо просто познайомитись навіть в бібліотеці і можете обрати щось для себе. Але ось, ну, просто ось такий формат зручний. І якщо хочете десь навіть піти на свіжому повітрі почитати, я думаю, ця книжечка у вас багато місця не займе у ваших рюкзачках. І наступна, яка, ну, мене, по-перше, просто привабила своїм зовнішнім виглядом і, звісно, назвою, тому що я б хотіла вже взяти її почитати. Ну що ж, я задоволенням вам її залишу після ефіру, тому що я задовольняю будь-яке читацьке бажання, тим більше, якщо ви зразу сказали, можна я візьму, то звичайно можна. І так ви тримаєте в руках книжку Марка Менсона. Марк Менсон досить молодий, але вже відомий підприємець і відомий американський блогер. Він писав на своєму блогі, багато писав про саморозвиток, про успіх у бізнесі, а потім вирішив це все, скажімо так, об'єднати, систематизувати і видав книжку. І назвав її отак от незвичайним чином, витончене мистецтво забивати на все. Він видав цю книжку, і вона одразу стала бестселером. Ви бачите на ній помітку, що це бестселер New York Times. Вийшла в Україні, українською перекладена, гарний переклад. Ось, будь ласка, всі бажаючі, хто хоче знати, на що забивати і як забивати, можете відкривати цю книжку і читати її найсміливішим чином. Особливо, якщо, наприклад, ви цікавитеся різними психологічними моментами, це також буде для вас корисно. І я зробила там закладинку, я хочу зараз прочитати просто коротку таку анотацію. Навіть мені здається, що коротко зрозуміло буде, про що ця книжка. І так, що говорить Марк? Ця книжка допоможе вам чіткіше зрозуміти, що ви вважаєте у житті важливим, а що неважливим. Книжка не навчить вас, як добиватися і здобувати, зате навчить, як втрачати і відпускати. Я навчу заплющити очі і повірити, що вас може відкинути далеко назад, але все буде добре. Я навчу вас забивати. Так що ось така серйозна заява. Знаєте, Марк Менсон сказав, я навчу вас, і він переконаний, що все буде добре. Я переконана, що у вас також все буде добре, особливо після того, як ви прочитаєте цю книжку. Тобто ті, хто запитують, можливо, себе, як дійсно забивати, або, можливо, шукати новий шлях, можливо, чи в чому, я думаю, ця книга буде корисна, я її прочитаю і потім вам також розкажу, що, можливо, я з цього також зрозуміла. Я думаю, дуже класно буде. Дякую вам за цю добірку, буде корисно для тих, хто хоче з дітками почитати, і хто, можливо, хоче зануритись у магічний світ або у світ детектив. Ну, або просто навчитися забивати на все. Тож, Тетяна Гервасєва, бібліотекарка, була сьогодні у нас в гостях. Знаєте тепер, куди бігти за виданнями, що почитати зимовими вечорами. І якщо маєте якусь свою пораду, що ви хотіли порадити комусь почитати, можете писати нам у Фейсбуці на UA Миколаїв. Я думаю, що для наших глядачів буде це корисно. Я вам дякую.